Життя у війну. Пишаюся, що я є військовою. Я ніколи свою службу не проміняю, мені здається, ні на що. І потім в кінці підходять, плачуть, сміються, ну все як на війні. Ти розумієш, ху, це все не дарма. Робота волонтерів усіх рівнів. Попросила лікарня Мечникова хлопцям пораненим. Діляться водою, діляться своїм якимось теплом. Підтримка емоційної рівноваги. Важка наука. Просто жити. Будемо жити як нація, як культура. Поради лікарів. Тримати своє здоров'я, бо війна закінчиться, здоров'я нам потрібно ще. Психологічна допомога. Кожна людина і кожна родина – це цінність для нашої спільноти, для нашої України і для миру загалом. Музична розрада. Усе це ви зможете побачити у програмі «Фреш» на телеканалі «Відкритий» з понеділка по п'ятницю о 13:30. Долучайтеся! Наближаємо перемогу разом!